Шляхом армування у селі на Рахівщині підсилюють підпірні стінки. Одна із них має протяжність 126 метрів. Її підсилюють новою армованою стінкою, зауважив Анатолій Полусков. Також на цій ділянці дороги фахівці укріплюють іншу підпірну конструкцію довжиною 240 метрів, а згодом добудують ще один верхній поверх. Такі споруди, що зводять у межах програми президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво», є надійними та міцними, завдяки чому і захищають дорогу від розмивів чи обвалів, підкреслив голова облдержадміністрації.